Вакцинальна кампанія на Прикарпатті набирає обертів. За минулий тиждень було проведено більше 23 тисяч щеплень. Таким чином, Франківщина у трійці лідерів України з вакцинації. Ми побачили, наскільки відповідальне населення в нас, настільки зросла активність людей, які хочуть вакцинуватися. У нас постійно створюються умови для того, щоб кожен мав можливість провакцинуватися. Завдання номер один, кажуть медики, вакцинувати освітян до початку навчального року. Це дуже важливо, тому що є вже рішення Міністерства охорони здоров'я, яке зобов'язує 80% всього персоналу всіх освітян провести вакцинацію до навчального процесу. У департаменті освіти над цим вже працюють і складають графік проведення щеплень педагогам. Ми плануємо до 1 вересня зробити так, щоб могли відкритися наші учбові заходи при загрозі жовтої зони там чи іншої, яка можливо буде. Наразі в області працює 26 мобільних бригад із проведення вакцинації. Також функціонують 8 центрів, два з них відкриті упродовж останнього тижня. Загалом провакциновано понад 137 тисяч прикарпатців. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».